Доброго вечора, шановні глядачі. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Катерина Лисюк. І про головні події дня сьогоднішнього дивіться далі. Миколаївська прокуратура завершила розслідування резонансного вбивства поліцейськими жителя Кривого озера. Довгоочікуваний подарунок. Дві родини воїнів-інтернаціоналістів отримали ордери на житло. У новорічну ніч на Миколаївщині спокій людей оберігатиме 5 тисяч правоохоронців. Президент Петро Порошенко зустрівся з громадськими активістами та підбив підсумки року англійської мови в Україні. Він зазначив, що процес лише починається. За підтримки міжнародних неурядових організацій розроблені комплексні програми та організовані безкоштовні мовні курси для вивчення англійської, які будуть продовжені і в наступному році. Глава держави зазначив, що знання англійської мови є надзвичайно важливим, тому що воно відкриває можливість навчатися у престижних закордонних університетах, отримати перспективну роботу. Рік англійської мови закінчується. Але я наголошую, не закінчується проєкт масового вивчення і долучення українців до цієї важливої справи. Дуже гарна річ, коли на сьогоднішній день я абсолютно переконаний, що ми з вами робимо величезний крок, щоб не лише в Києві, не лише в містах-мільйонниках, не лише в обласних центрах, а й в маленьких містах і містечках, коли хтось заговорить англійською мовою, він був переконаний в тому, що він дуже швидко знайде співрозмовника. Глава держави зазначив, що до викладання англійської залучені іноземні фахівці, які є носіями мови, в тому числі волонтери. Так, до шкіл України приїхало 120 волонтерів із 40 країн світу. В першу чергу долучився до цієї ініціативи. Дуже важливо, що це були діти, які мешкають в Донецькій і Луганській області. І не лише ці діти, а й члени родин тимчасово переміщених осіб, які з одного боку відчули і підтримку держави, що не залишили їх сам на сам своїми проблемами. В свою чергу посол США в Україні Марія Йованович відзначила, що в Україні значно підвищився рівень володіння та використання англійської мови серед урядовців. А проекти з вивчення англійської мови, які були реалізовані цього року, охопили велику кількість як дітей і молоді. Я дуже пишаюся бути сьогодні присутньою тут. Це дуже прекрасна нагода святкувати рік англійської мови в Україні. Ми пишаємося тим, що можемо підтримати Україну і її мирне майбутнє. Пані посол також відзначила високий рівень взаємодії між урядовими структурами, парламентським корпусом та громадськими організаціями у впровадженні усіх численних проєктів з вивчення англійської в Україні. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. В Україні з'явилась перша жіноча група 199-го навчального центру високомобільних військ. Керівництво навчального центру розповідає, що підготовка жіночої групи не відрізняється від підготовки військових чоловіків. До того ж, аби стати десантником, курсанти також повинні здійснити стрибок з парашутом. Докладніше – в сюжеті наших колег з військового телебачення. Жіноча рота або рота прекрасної статі – так себе називають курсанти 199-го навчального центру ВДВ, яких зібрали в одному підрозділі для десантної підготовки. Такого подібного ще не було. Приходили жінки військовослужбовці, але там дві, одна, але ну щоб сразу там 44, це вперше. Вони будуть проходити курс загальної військової підготовки, в який входить вогнева підготовка, тактична підготовка, військова медична підготовка, підготовка зі зв'язку, також психологічна підготовка. Керівництво навчального центру розповідає, що підготовка жіночої групи не відрізняється від підготовки військових чоловіків. До того ж, аби стати десантниками, курсанти також повинні здійснити стрибок з парашутом. Тим часом дівчата переконують, що в армії не випадково. Жінки ні в чому не гірші за чоловіків, тому так як, звичайно, у нас гендерна політика на даний час, тому можуть і на рівні відповідають всім вимогам. Займалась юридичною діяльністю, займалась приватним підприємцем була, займалась, надавала юридичні послуги, але підвищена міра справедливості так привела мене в ряди армії. Жінка може, навіть мені здається краще, ніж чоловік.
Тяжко, звичайно, справлятися з емоціями, так як і всі переживаємо, дуже боїмось, тому що перший раз, перший прыжок. Але сподіваємося, все у нас буде добре, ми з цим справимося. Підтверджує слова військовослужбовців і досвідчені інструктори з парашутної підготовки. Адже кожна з них впевнено здійснює тренувальні стрибки на тренажері. Беремося за качельку, я подаю команду «Земля». Ви відповідаєте, є земля. І ножки разом, ножки видвигаємо вперед. О. Земля. Є земля. Працюємо, дуже все гарно виходить. Дівчата набагато більше і краще схвачують, тому що хлопці, вони горді у нас і завжди стараються, от я можу. Дівчата більш запитують, більш задають питань, і тому краще набагато виходить з дівчатами працювати. Вже за кілька днів на кожного курсанта чекає перший стрибок із парашутом. Тож жінки-військовослужбовці зможуть впевнено сказати, що стали десантниками. Ірина Монастирська, В'ячеслав Назаренко, Олександр Райковський, Військове телебачення. За минулу добу бойовики 50 разів обстріляли позиції українських військових. Про це повідомляє штаб антитерористичної операції. На Маріупольському напрямку зі 120-мм мінометів окупанти обстріляли Мар'їнку та Водяне. З 82-мм Красногорівку, Талаківку і Широкине, з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї, Талаківку, Павлопіль, Старогнатівку, Широкине, Новотроїцьке, Мар'їнку. На Донецькому напрямку 120-мм мінометів, великокаліберних кулеметів, російські окупаційні війська вели вогонь по наших позиціях в районі Луганського. З гранатометів по Майорську, а стрілецької зброї поблизу Троїцького, Авдіївки, Зайцево та Новоселівки 2. В районі Крутої Балки відбулось бойове зіткнення. На Луганському напрямку з озброєння БМП окупанти обстрілювали Балку Кошарну, стрілецької зброї Кримське, Станицю Луганську та Малинове. Загалом за минулу добу відбулося 50 порушень режиму припинення вогню. Одне з них – бойове зіткнення. Слідчим відділом прокуратури Миколаївської області завершено розслідування резонансної справи щодо вбивства жителя Кривого озера Олександра Цукермана. Сплили нові шокуючі подробиці у справі. Нагадаємо, в селищі Криве озеро в результаті отриманих побоїв від співробітників поліції помер 32-річний місцевий житель Олександр Цукерман. Вказаним особам інкримінується те, що вони, перевищуючи свої службові обов'язки, діючи в порушення статей 43-46 Закону України про національну поліцію, 24.08.16 завдали мешканцю СНТ Криве озеро Цукерману Олександру Борисовичу як тілесні ушкодження у вигляді вогнепального поранення, від якого він помер, так і тілесні ушкодження, які в причинному зв'язку з настанням смерті не перебувають. Судово-медична експертиза, в тому числі і повторна, встановила не тільки причину смерті, але й деякі обставини нанесення потерпілому травм. Як було встановлено в ході досудового розслідування, Ляхвацький в ході затримання наступав своєю ногою на горло потерпілого Цукермана. Попри те, що всі підозрювані співпрацювали зі слідством, справі було більше питань, ніж відповідей. Це і недостатня кількість речових доказів, і майже відсутність свідків. Та й підозрювані почали допомагати слідству не одразу. Слідством вжилися достатньо серйозні такі процесуальні заходи до встановлення об'єктивної істини в провадженні. Встановлені безпосередньо осіб, ми розібралися, хто з осіб даних є свідком і не приймав участі у цих провадженнях, а саме два працівники Кривоозерського відділення поліції. І хто безпосередньо з них якраз був учасником цих всіх подій, тобто, ну, скажімо так, винуватою особою. Наразі обвинувальний акт спрямовано до суду. Прокуратура проситиме максимальні покарання для підсудних. У випадку з Денисом Ляхвацьким – це 15 років позбавлення волі, іншим – 8 років. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман презентував проєкт середньострокового плану пріоритетних дій уряду на 2017-2020 роки, які б напрями розвитку країни стали пріоритетними для Кабінету міністрів на найближчі 4 роки. Далі у сюжеті. Презентацію проєкту пан Гройсман розпочав з полкової промови, в якій визначив пріоритети, конкретні кроки на виконання обіцянок уряду, постійну роботу та розширення горизонтів діяльності Кабміну. Сьогодні для людей дуже важливо, щоб не просто розуміти, яким чином прожити один день, хоча це надзвичайно важливо, а й побачити перспективу того, що ми будемо робити в наступному році, що ми будемо робити через декілька років і якою буде Україна.
Володимир Гройсман зауважив, що це реальний конкретний план дій, який базується на підготовлених раніше напрацюваннях і програмних документах, стратегії сталого розвитку «Україна-2020», програмі дій уряду, угоди про асоціацію з Європейським Союзом, коаліційній угоді та міжнародних зобов'язаннях. Ця презентація є продуктом, над яким працювали і галузеві міністерства, і відповідні експерти. І ми практично зробили документ, який може бути гарною основою для затвердження. План базується на 5 основних пріоритетах та містить 85 напрямів діяльності уряду протягом 2017-2020 років, спрямованих на здійснення послідовних та комплексних реформ. Серед головних – економічне зростання, ефективне врядування, розвиток людського капіталу, встановлення верховенства права і боротьба з корупцією, безпека та оборона. Цей план передбачає, що конкретно ми зробимо в економіці, щоб вона зростала. Як буде покращене врядування в нашій країні, щоб на кожному рівні влада була більш професійною і адекватною. Що ми будемо робити в секторі безпеки і оборони, як ми будемо розвивати людський капітал нашої країни і як ми будемо надавати сервіси для того, щоб люди нормально відчували середовище, в якому вони живуть. Як ми будемо підвищувати соціальні стандарти, як люди будуть отримувати заробітну плату. Так, задля економічного зростання передбачено спрощення адміністрування податків, дерегуляція, розвиток національної промисловості, сприяння залученню інвестицій, завоювання нових зовнішніх ринків. Для розвитку людського капіталу – реформи у медичній сфері. Також вкрай необхідні земельні та судова реформа, розвиток транспортної інфраструктури та питання енергоефективності. Це не просто якийсь черговий план. Хочу, щоб всі мене почули. Це план дій. Це те, що ми будемо робити. Це не те, про що ми будемо говорити. Я глибоко переконаний у тому, що це саме головне, що Україна буде успішною. Важко працювати, заряджатись на результат, а не на розмови, і буде успіх. Як зазначив прем'єр-міністр, уряд відкритий до подальшого обговорення середньострокового плану. Володимир Гройсман закликав долучитися до цього протягом місяця представників ЗМІ і громадськість. Катерина Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини. Дві миколаївські родини, а також мешканці 9-поверхового будинку вже отримали новорічні подарунки від міської влади, які саме знає наша знімальна група. Квартирна черга давно вже стала синонімом чогось довгоочікуваного. У Миколаєві є родини, які чекають на власне житло навіть з 1974 року. Тому звістка про вручення ордерів на власне житло – це справді новорічний подарунок. Для сімей воїнів-інтернаціоналістів це був саме той випадок. Історія обох родин схожа. Дождались, коли дали ордер на квартиру. Спасибо городським властям, що люди знайшли можливість виділити гроші нам для покупки квартир. Велика благодарність городським властям в лице мера з 11-го року, по-моєму, з 10-го, іменно як інвалід. А так давно. Інвалід другої групи. Стояв з 2005 року, отримав однокомнатну квартиру. На сьогодні у Миколаєві діє кілька квартирних черг. Міська влада намагається забезпечити власним житлом хоча б пільговиків. На даний час знаходиться біля 6,5 тисяч людей, які очікують в черзі на поліпшення житлових умов. Деякі з них не мають взагалі місця проживання, проживають в незйомних квартирах або в своїх друзів, родичів. Інші проживають в великій кількості в малогабаритних квартирах, інші очікують на свою чергу вже там з 73-го року. А мешканці будинку за адресою вулиця Передова, 52Д, отримали до нового року довгоочікувані ліфти. Вони справді виявились довгоочікуваними. Підйомники не працювали в 9-поверхівці 20 років. За цей час мисливці за металом встигли розкрасти все устаткування, тож відновлювати ліфти потрібно було з нуля. Ліфти поміняли на Могильов ліфтмаш Білорусія. Грузоподъемность 400 кг, 9 этажей. Также здесь были смонтированы новый вид диспетчеризации, которая автоматическая на аккумуляторах, которая работает без света. Сколько обошлось? 780 тысяч с проектами. Но здесь было полностью восстановлено электропитание.
Міський голова випробував нові ліфти, оцінив якість виконаних робіт, проїхався ліфтом та подивився механічну частину. На черзі ще кілька будинків. На сьогоднішній день ми практично вже закінчили всі роботи по монтажу всіх ліфтів, які стояли. Стояли, їх було всього 11, 7 ліфтів вже на сьогоднішній день запущено, ще залишилось 4. Я не знаю, успіють ли висохнути там всі роботи, які ми робили, там цементні роботи. Якщо вони успіють до Нового року, ми запустимо їх до Нового року. Поспілкувався міський голова із мешканцями будинків, що розташовані поруч. Запитань до мера було багато. В основному це стосувалось благоустрою. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині охорону публічного порядку під час новорічних та різдвяних свят забезпечуватимуть понад 5 тисяч стражів порядку. До патрулювання залучено особовий склад усіх служб та підрозділів поліції, збільшено кількість слідчо-оперативних груп та груп швидкого реагування. В період з 31 грудня по 7 січня до охорони публічного порядку та безпеки на території області будуть задіяні як поліцейські, так і військовослужбовці Національної гвардії України та члени громадських формувань. А безпосередньо в новорічну ніч – понад 5 тисяч правоохоронців. На території обласного центру в період свят за громадським порядком слідкуватимуть близько 3300 поліцейських та військовослужбовців Нацгвардії України. В новорічну ніч – майже 300. Також у місцях масового скупчення громадян буде збільшено кількість піших та патрульних нарядів. Зараз на території області тривають сумісні рейди правоохоронців з громадськістю, патрульними поліцейськими, органами самоврядування. Вже виявлені 18 фактів незаконного продажу ялинок, вилучено понад 700 дерев. Також в ході рейдів конфіскували понад тонну продуктів, які реалізовували без відповідних документів. Я вважаю, що робота на першоначальному етапі поки проведена, в принципі, доволі неплохая, и мы не будем на этом останавливаться. Это не временная акция, я хочу к всем обратиться. Значит, у кого есть документы, никаких ни у кого проблем не будет. Но если кто-то нарушает закон, мы будем привлекать к административной ответственности в межах, как кажуть, полномочий полиции. Поліцейські охорони влаштували своїм родинам справжнє свято. Напередодні новорічних та різдвяних свят керівництво управління поліції охорони Миколаївщини організувало для сімей своїх працівників захоплюючу подорож у світ ялинкових прикрас та іграшок. На Клавдіївській фабриці ялинкових прикрас екскурсантів зустрів казковий ельф, який розповідав впродовж подорожі про історію фабрики, а також про процес виготовлення скляних шедеврів. Дана фабрика є найбільшим виробником новорічної продукції в Східній Європі. Дорослі з дітьми відвідали унікальний музей, в якому представлено ялинкові прикраси з усього світу, досягнення найкращих фабрик – старовинні та сучасні. На створення такої колекції пішло більше 2 років. Всі кулі існують тільки в одному екземплярі. Після екскурсії у батьків з дітьми була можливість відвідати майстер-клас розпису ялинкових прикрас. Своїми руками вони розписували кулі символом 2017 року. Для дітей ця подія стала мандрівкою в казку, а для дорослих – дитинство. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Незабутня святкова атмосфера впанує в обласному будинку художньої творчості. Для дітей міста Миколаєва та Миколаївської області творчі колективи, педагоги та працівники закладу підготували веселу новорічну казку-мюзикл «Хештег Кукарек». Захоплююча казкова феерія перенесла дітей та їх педагогів у загадковий світ новорічних пригод, де учасниками чарівного дійства стали всі присутні в залі. Колективи, вихованці, педагогічний колектив та працівники обласного будинку художньої творчості підготували новорічну виставу «Хештег Кукарек». Ця вистава написана самими вихованцями та їх педагогами, і на сцені залучені до участі у цієї вистави і заступники директорів, і педагогічні працівники, і самі вихованці. На виставу з'їхались учні початкових класів зі всієї Миколаївської області. Їхні викладачі вирішили зробити невеликий сюрприз, не сказав, на що саме вони приїздять. Тому вражень та сподівань в них хоч відбавляй. Я прийшла з подругами подивитися весь представлення. Сказали, що буде це представлення? Ні. Ні, не сказали? Це буде сюрприз? Да. А ти знаєш представлення? Да. Ні, взагалі не знаю. Да, ну, я недавно їздив, але я думаю, це буде щось фантастичне.
Барвисті костюми, мелодійні пісні та запальні танці, веселі та цікаві ігри – ось складові успіху цієї чарівної казки. А ще, звичайно, багато гумору та новорічного запалу. Глядачі разом з головними героями казки змогли перемогти зло і перетворити злих персонажів на добрих. Я з удовольствием сама його сьогодні посмотрю і теж буду наслаждатися. І вот если честно, когда идут такие спектакли, я одним глазом, наверное, смотрю спектакль, а больше я смотрю на реакцию детей. Вот мне очень нравится наблюдать за детьми, ну это их эмоции неподдельные, их вот эти глаза, это радость, это реакция, ну это, ну для меня это много значит. Новорічна казка мюзикл хештег «Кукарек» триватиме до 2 січня, а тому у бажаючих поринити в чарівну атмосферу ще є час. Євгенія Голубова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Повернення чемпіона. В Миколаївській райдержадміністрації урочисто зустріли земляка, який повернувся з чемпіонату світу з зимових видів спорту, що відбувся у Фінляндії. Які нагороди привіз призер Паралімпійських ігор цього разу? Далі. Максим Яровий народився в Миколаївському районі в 89-му. Зростав та навчався як звичайна дитина, нічим не відрізнявся від однолітків. Але по закінченні 9-го класу в його житті стався доленосний перелам. І да, він упав з 10-метрової висоти. Там вони бігали, перебігали, ну хотіли перебігти, ну часто сім заходить. Хлопці перебігли, він не зміг. Перелом хребта. Багато хто сприймає таку травму як вирок. Але Максим не зупинився на своєму життєвому шляху, а навпаки почав повністю віддаватися спорту, що майже одразу почало приносити результати. Всього за декілька років він вже був членом паралімпійської збірної України. В Сочі було 2 срібла і бронза. До золота не дотягнув чуть-чуть. Лижні гонки, да, ви говорите? Є лижні гонки і біатлон. Я участвую. Є у нас, в общем, 6 гонок, але тільки в 3 попав поки що. Та хлопчину не задовольнило якесь там срібло та бронза. Він почав старанніше займатися і наразі з Кубку світу в Фінляндії привіз золото. Про всяк випадок – аж 3 медалі. Повернувся наш герой, почесний громадянин Миколаївського району Максим Яровий. Дійсно, людина з великої букви, тому що своїми досягненнями, своїми медалями, перемогами він показує, що незважаючи на те, що є якісь проблеми з своїм здоров'ям, він йде до своєї цілі і він перемагає. Звісно, громада влаштувала справжнє свято з піснями, віршами, подарунками та іншими урочистостями, на які заслуговує чемпіон. Отличний, дуже тепло, мені дуже подобалось, я неожиданно, чесно, я аж настроєння підняли, молодці всі, красиво все було. Загалом у миколаївського спортсмена вже понад 40 медалей з різних чемпіонатів та змагань. Але в пріоритетному порядку для Максима залишається олімпійське золото, яке він прагне здобути вже на наступних паралімпійських іграх. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбувся практичний семінар з бразильського джиу-джитсу. Провів його наш земляк, володар чорного поясу з цього виду спорту Павло Столяр. Такі семінари Павло Столяр збирає двічі на рік, коли повертається до Миколаєва з Австралії, де він наразі живе і працює. Його ім'я добре відоме не лише на батьківщині, а й далеко за її межами. Павло Столяр першим в Україні здобув чорний пояс цього виду спорту. Джиу-джитсу дуже простий, але дуже жорсткий від спорту, в плані того, що скільки ти часу проводиш, тренуєш цей вид спорту, ось такі результати ти і показуєш. Павло розповідає, що 2016 рік був для нього дуже насиченим. Брав участь у турнірах в Австралії та Новій Зеландії. Він успішно поєднує спортивну кар'єру, тренерську діяльність і роботу в одній з австралійських компаній. Я, перш за все, люблю розвивати своє джиу-джитсу, люблю ділитися знаннями зі своїми учнями. Для мене це саме кайф. І виступати, звісно ж. Учасники цього семінару з Миколаєва, Одеси і Херсону відпрацювали нові прийоми і техніки бразильського джиу-джитсу, а зібрані кошти спрямують на лікування одного з бійців ММА. Такі благодійні семінари стали вже традиційними. Сьогодні будуть техніки в гі, в кімоно, тобто це направлення добре розвивається в Україні і в Миколаєві. Воно менше розвито, ніж греплінг, ніж направлення боротьби без одежди. Вот Павел Столяр сейчас решил развивать больше ги, и ребята его поддерживают. Сегодня все наши бойцы здесь ведущие.
Миколаївські бійці входять до складу збірної України зі змішаних єдиноборств і успішно виступають на міжнародних турнірах. Техніки бразильського джиу-джитсу є базовими в таких змаганнях. Учні Павла Столяра успішно розвивають цей напрямок у нашому місті. Меня поймут те ребята, которые хоть раз были на тренировках у Паши, что от него заряжаешься просто нереальной какой-то энергетикой. Каждый раз он привозит новые знания, и они для нас становятся ключевыми. Но на этом все не заканчивается. Мы общаемся вне зала, и он очень интересный человек. Кожним роком тут все більше з'являється і дівчат, які не відстають від хлопців. Їх також приваблює цей вид спорту. Дуже цікаву техніку, досвід. Ну, в принципі, можна на соревнованнях ще отримати досвід, але тут цікава дуже техніка. Для цих юнаків і дівчат це вже не просто захоплення, а спосіб життя. І Павло Столяр радить їм не зупинятись на досягнутому, а впевнено йти до своєї мети. Прежде всего, безгранично верить в себя, верить в свой путь, не слушать никого, не сомневаться в себе, тренироваться с отдачей, с умом. Тетяна Гумена, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І це були останні новини. Я з вами прощаюся, бажаю вдалого завершення вечора. Хай щастить!